Välkomna till Harpsund. Ласкаво просимо у Харпсунд і на цю прес-конференцію. Пане президент Зеленський, дозвольте перш за все виразити свої співчуття від усього серця через жахливий російський напад на Чернігів і втрату життів. Це акт брутальності, який ми засуджуємо зі Швеції. І він ще раз наголошує на потребі відстоювати вас у вашій боротьбі. Шановний Володимире, я дуже радий нарешті приймати вас тут, у Швеції. І, власне, у моєму, навіть в території, де я народився, Сомлад. І наші не тільки прапори мають однакові кольори, а це вже знає зараз кожен швед і шведка, але й стосунки між нашими країнами також сягають сотень років. Відколи Україна здобула незалежність, наші зв'язки ставали рік за роком іще сильнішими завдяки вашим зусиллям збудувати успішну, незалежну та демократичну Україну. Швеція намагалася підтримати вас в усіма різноманітними способами ще з 91-го року. Але після брутального повномасштабного вторгнення Росії минулого року наша співпраця стала ширшою та глибшою. Тож сьогодні багато шведів і шведських найпросунутіших збройних систем було розгорнуто для того, щоб допомогти вашій країні та вашим хоробрим солдатам захищати ваших людей. Тож дозвольте виразити найглибшу повагу до вас і до українців та українок за вашу невтомну оборону проти російської агресії. Я знаю, це сентимент, який я розділяю з усіма шведами, і ми знаємо, що все це трапляється через надзвичайні жертви з вашого боку. Коли я відвідував вас у якості гостя у Києві, Володимире, у мене була можливість зустрітися з представниками чиновників, студентами, солдатами і багатьма звичайними українцями. І є лише одне слово, яке може якимось чином підсумувати усіх людей, з якими я познайомився і з яких я зустрів. І це слово «рішучість». Рішучість перемогти. Здобути перемогу. Я переконаний, що із часом, саме завдяки цій рішучості, російська агресія завершиться і створяться нові початки для вільної України. Але я би хотів наголосити, що ви не самі у цій боротьбі. Наші сьогоднішні обговорення, звичайно, концентрувалися на тому, як Швеція, Європа та країни з усього світу відстоюють вас і можуть підтримати вас якомога краще. Як вам відомо, з лютого минулого року Швеція забезпечила Україну 2,2 мільярди євро двосторонньої підтримки, і ми продовжуватимемо надавати політичну, військову, гуманітарну та фінансову підтримку у тісній співпраці та діалозі з вами, нашими спільними партнерами, щоб переконати, що потреби України повністю задоволені стільки, скільки потрібно. На початку цього тижня мій уряд оголосив 13-й військовий пакет підтримки Україні. І цього разу ми концентруємося на ремонті та підтримці спроможностей, які ми вже забезпечили. Це CV-90, танки «Леопард», а також артилерійські системи. Ну і, звичайно, запасні частини та боєприпаси. Також цей об'єм включає в себе складову розмінування. Ми вже ініціювали роботу над іншим довготривалим проєктом військової підтримки України. У цьому відношенні я тепло вітаю сьогодні наш намір, твердження, що ми ж тут підписали буквально кілька хвилин тому у Гарпсунді. Це знак нашого спільного бажання Швеції та України посилити співпрацю щодо забезпечення виробництва, а також навчання на CV-90. І дозвольте чітко зазначити, у цій міжнародній політиці немає важливішого завдання для мого уряду, як підтримка України у її боротьбі за свободу та територіальну цілісність. Україна бореться за нас, за всі європейські демократії. І нарешті,
минулого місяця шведський уряд прийняв нову п'ятирічну стратегію, яка виділяє 520 мільйонів євро на підтримку реформу та відбудову України. І це, власне, шведський найбільш цілісний двосторонній стратегічний проєкт. Ніколи раніше у нас не було настільки потужної концентрації на підтримці однієї єдиної країни. Наша загальна наріжна мета цієї стратегії – підтримати інтеграцію України у ЄС. Це моє дійсно переконання, що Україна також належить європейській родині. Тож, пане президент, мені надзвичайно приємно надати вам копію цієї стратегії українською мовою. Це вам, пане Володимире, дякую, що нас відвідали. Дякую вам. Шановний пане прем'єр-міністр, шановні присутні, шановні журналісти, для мене честь сьогодні, велика честь бути у Швеції, щоб особисто подякувати вам, подякувати шведському народу, вашій державі, вашому лідерству, вам, Ульфе, пане прем'єр-міністре, вашій команді за життєво важливу підтримку України та наших людей. Але перш ніж я говоритиму про сьогоднішню нашу зустріч, я хочу сказати кілька слів про наше місто Чернігів, світле українське місто. І цього ранку Росія завдала ракетного удару по Чернігову, просто по центральній площі міста. Там, де розташовані звичайні будинки, там, де є міський театр. В міському театрі було дуже багато людей, на вулиці було багато людей, більше 90 людей поранено, і серед них 12 дітей. Вони просто гуляли на площі зі своїми батьками. На цей час відомо про 7 загиблих, серед них є дитина 6 років, їй було. Мама у важкому стані, в реанімації. Я хотів би висловити свої співчуття, хто втратив рідних, близьких від цього, очевидно, терористичного російського удару. Дуже важливо, що сьогодні на початку нашої зустрічі прем'єр-міністр висловив співчуття, сказав дуже теплі слова підтримки, я вам дуже вдячен. Це важливо для людей, для всієї України. І це єднає нас, і ми дійсно цінуємо життя. Дякую ще раз. Ми маємо справу із такими підлими російськими терористичними ударами. Маємо справу, на жаль, в щоденному режимі, щодня, поки триває ця злочинна агресія, єдиний спосіб її припинити, вигнати російських окупантів з нашої землі. Фізично перемогти їх на полі бою і нічого іншого. А в Кремлі, на жаль, ще раз кажу, на жаль, нічого іншого вони не розуміють. І тому зараз для мене дуже важливо висловити вам вдячність від всіх наших воїнів саме за таку підтримку весь цей час, такою важливою для нас всіх боротьби. За підтримку в боротьбі за свободу, безпеку для людей, для кожного українського міста, села. І, як ви тільки що сказали, дуже дякую, що ми боремось не тільки за свої сім'ї, за сім'ї всіх людей, у кого такі спільні цінності, нормальні, життєві, людські. На початку цього тижня я відвідав бойові бригади, серед інших 57-му окрему мотопіхотну бригаду імені кошового атамана Костя Гордієнка. Кость Гордієнка – це, до речі, один із тих історичних діячів, чиє життя стало поєднанням нашої з вами історії, історії України і Швеції. Дуже символічно, що саме в бригаді імені Гордієнка використовують зараз саме вашу техніку, шведські CV-90 бойові машини піхоти. І реально дуже-дуже сильні машини. І наші воїни дуже хвалять CV-90. І вдячні не лише за те, що за допомоги цих машин хлопці рухаються вперед, але й за те, що CV-90 допомагають рятувати життя. Висока якість допомагає реально рятувати, захищати життя для воїнів. А життя – це найцінніше.
за нього і за свободу цього життя ми і боремось. І сьогодні ми деталізували нашу домовленість щодо спільного виробництва CV90 в Україні, локалізацію цього виробництва, ремонти тощо. Це дуже важливо для нас, це приклад того, що безпекова співпраця, співпраця у виробництві повністю відображає єдність наших цінностей. І ми зробимо все можливе, щоб перша вироблена в Україні CV90 якомога швидше з'явилась. Я хочу подякувати пану прем'єр-міністру за те, що виконуються наші домовленості, і українські воїни вже почали навчатися на артилерійських системах Archer. Говорили і про іншу сильну шведську машину, літаки Gripen. Це гордість Швеції. І я впевнений, що Gripen можуть зробити нашу свободу значно більш захищеною. Тестові випробування Gripenів за участі українців, наших пілотів, вже почались. І сьогодні ми детально поговорили майбутні кроки щодо можливості відкрити тематику отримання шведських Gripenів. Я буду зустрічатися сьогодні зі спікером парламенту, з представниками усіх парламентських політичних сил. Я буду порушувати це питання як одне із ключових для захисту нашого неба. А зараз ми готуємо передачу нового 13-го пакету, про який сказав прем'єр-міністр, пакет шведської військової допомоги. І я хочу подякувати вам, Ульфе, пане прем'єр-міністре, за ваше лідерство, уряду, за підтримку. І в цьому пакеті те, що важливо, і боєприпаси, і для ППО, для бойових машин, запасні частини для бронетехніки, обладнання для розмінування. Все те, що додасть міцності України на полі бою. Розмінування важливо, те, що збереже життя наших людей. Важливо, що Швеція разом з іншими нашими партнерами бере участь у глобальних зусиллях для відновлення повної дії міжнародного права, яке Росія намагається зруйнувати. Швеція приєдналась до реалізації формули миру, зокрема таких пунктів, як відновлення радіаційної безпеки, відновлення справедливості, відновлення екологічної безпеки, важливе питання, ще раз підкреслюю, гуманітарне розмінування. І разом ми наближаємо і глобальний саміт миру, формат, в якому світова більшість зможе проявити своє лідерство у поверненні чесного і тривалого миру. Сьогодні ми обговорювали питання збільшення ролі Швеції в реалізації формули миру, і наші команди будуть над цим далі працювати. Обговорили також європейські відносини, можливості зміцнення нашого спільного європейського дому. Зокрема, вважаємо, що однією з ключових основ економічної і інституційної безпеки всієї Європи є повноправне членство України в ЄС, повноправне приєднання України до Євросоюзу. І вже цього року ми будемо готові розпочати переговори про вступ України. І важливо, що Швеція підтримує нас послідовно, принципово на цьому шляху, на шляху до ЄС. Дякую, Швеція, за ефективне головування в Євросоюзі в першому півріччі цього року, час, який посилив нас усіх. Інше стратегічне питання – безпекові гарантії для України на шляху в НАТО. Швеція підтримала декларацію групи 7 щодо безпекових гарантій для України. Ми за це вдячні. І сьогодні наші команди будуть обговорювати роботу над відповідним українсько-шведським двостороннім документом. Пізніше буде така можливість зустрічі. Швеція зробила абсолютно раціональний вибір на користь НАТО. І вибір нашого народу аналогічний. Я впевнений, що наші держави будуть в альянсі. Разом будуть гарантувати безпеку, зокрема, в усьому Балто-Чорноморсько-Азовському регіоні. І, до речі, в перемовинах з усіма нашими партнерами по Альянсу ми закликаємо підтримувати постійно, підтримувати вступ Швеції в НАТО, в тому числі в перемовинах з Туреччиною. Я наводив відповідні аргументи на користь Швеції в НАТО на нещодавній зустрічі з паном президентом Ердоганом. І будемо продовжувати надалі цю роботу, таку підтримку Швеції у вступі в НАТО. Ще кілька принципових наголосів. Після російського теракту на Каховський ГЕС
та руйнації дамби критичною стала проблема постачання питної води для десятків українських міст. Це Кривий Ріг, Нікополь, Марганець, багато-багато інших українських міст, там, де живуть сотні тисяч людей. І майже 2 мільйони українців залишились без питної води. І тому Україна потребує високотехнологічного насосного обладнання, яке виготовляється, до речі, на заводі в Швеції. Сьогодні ми обговорили, як прискорити постачання такого обладнання. Я вдячний, що уряд готовий нам допомагати в цій роботі. Ми цінуємо нещодавнє ухвалення урядом Швеції кількарічної стратегії щодо співробітництва у сфері відбудови, яку тільки що презентував прем'єр-міністр. Мені передав стратегія відбудови в сфері відбудови і реформ в Україні. Сьогодні ми обговорили цю стратегію. Важливо, що вона передбачає залучення приватного капіталу у відбудову. Саме такі тривалі програми підтримки є дійсно потужним, сильним сигналом, що ми не дамо російській агресії долати наше прагнення жити. Швеція буде з нами у повоєнній трансформації. Я дякую за це. Ми також обговорили можливість патронату вашої держави, ваших регіонів та компаній над українськими регіонами, галузями, які потребують відновлення після російських ударів. І так само ми цінуємо вашу підтримку, яку наші люди відчувають тут, переселенці. Усі, чий дім в Україні зруйновано цією трагедією, цією війною, але ті, хто завдяки Швеції не відчуває себе бездомним, я хочу окремо зараз подякувати кожному шведському місту, кожній шведській родині, усім вашим людям, які прихистили українські сім'ї, дітей, літніх людей, всіх, кому була потрібна ваша допомога. Дякую за те, що у нас є можливість сьогодні поспілкуватись. Дякую за цей візит і нам всім перемоги в цій війні. Слава Україні! Дуже дякую, пане Володимире. І тепер треба наголосити на тому факті, що наші дві команди дійсно дуже добре співпрацюють, як обов'язкова передумова. А зараз послухаємо запитання. Отже, розпочнемо з запитань коротко англійською по одному запитанню. Будь ласка. Президент Зеленський, чи не могли б ви детальніше розповісти, що саме ви обговорювали стосовно саме доставки літальних апаратів і літаків, в принципі? Як ви думаєте, це справді може допомогти Україні здобути перевагу у війні? Дякую. В цій війні Україна переможе, тому що ми несемо правду. І у відповідях на ваші запитання треба чітко розуміти, де ми сильніші, а де ми слабкіші за Росію. Що ми можемо контролювати, а що, на жаль, поки що не можемо. Ми найбільш мотивовані, ми на своїй землі, ми точно знаємо, заради чого ми б'ємося, і точно знаємо, що ми переможемо. Сьогодні на землі наші військові роблять можливе і неможливе, і в багатьох напрямках складних ми бачимо, як ми йдемо вперед, а Росія відступає. А там, де не відступає, втрачає тисячі. Я говорив детально сьогодні прем'єр-міністру, за який термін, в які моменти, в яких містах і напрямках вони втрачають щоденно, їм на все одно на своїх людей втрачають загиблими тисячі людей. Ці доповіді у мене є кілька разів на тиждень. Кілька разів на тиждень я це чую і бачу. В цьому напрямку ми маємо силу. В небі у нас немає переваги. У нас прекрасні льотчики. Багато героїв України, яких я нагороджував, і, на жаль, чиї родини іноді я нагороджував через те, що втрачали ми героїчних наших пілотів. У нас немає переваги в небі, у нас немає сучасних літаків. І реально, шведський Гріпен – це гордість вашої держави. І я вважаю, що такою гордістю прем'єр-міністр міг би поділитися з Україною. Ми
також будемо цим пишатися дуже сильно. Ми над цим працюємо. Важливо, що ми зробили потужні кроки. Важливо, що зараз кілька тижнів будуть відбуватися відповідні дії, які, я дуже вірю, розкриють можливість отримання в майбутньому відповідних літаків. Завтра так само у мене будуть перемовини з і завтра, і післязавтра ще з кількома державами. Я впевнений, що ми разом з партнерами зробимо все і досягнемо відповідного результату в небі, щоб у росіян не було цієї переваги. Коли вони контролюють небо, на жаль, ви не можете на землі рухатись швидко, а нам це потрібно. Дякую. Будь ласка, Шведське радіо. Карл Волкогон, Радіо Швеції українською мовою. Пане Володимире, як ви можете оцінити от саме цей візит до Швеції, допомогу Швеції, і чи є все ж таки щось, чого не вистачає? Я вдячний за 13-й пакет, який ми отримали. Я вдячний за те, що ми робимо кроки щодо посилення нашого неба. Я про це вже відповів. Ми дуже вдячні ще раз за CV90, і це дійсно не просто промова, яка зараз була у нас детально застосування. Є такий приклад, я сьогодні наводив прем'єр-міністру. Знаєте, є техніка, від якої, як то кажуть, треба триматись подалі, тому що якщо вибухне через удар Росії, то всі загинуть. А є техніка, в якій спасаються від ударів і зберігає життя. CV-91 з такої техніки. І це дійсно правда. Ми реально хочемо, нам потрібно більше. Ми говорили про додаткові CV-90. А вже ж все одно не може бути нескінченим та чи інша допомога. Тому я дуже вдячний сьогоднішньому важливому кроку вперед щодо локалізації виробництва CV-90 на території України. Це реальний крок вперед. Тому що, коли ви отримуєте на полі бою техніку, навіть таку як CV-90, круту техніку, потужну, це війна. Все одне щось ламається і треба ремонтувати. Ремонтувати в інших державах, за кордоном, не на території України. Це дуже складно. Ти втрачаєш час і знов-таки через це втрачаєш ініціативу на полі бою і втрачаєш людей, найголовніше. Тому сьогоднішній крок – це потужний крок вперед. Нам треба тільки, щоб тепер наші команди, тепер наші військові дуже потужно попрацювали. Тому що на рівні лідерів ми зробили важливий крок. Тепер треба на технічному рівні дуже швидко це зробити. Дякую.